вітаю! Про головні події четверга, 29 жовтня, уже готові розповісти мої колеги. Отож, сьогодні у випуску. Поліцейські дебошири. Львівські копи розминали м'язи у нічному клубі. Вони були в стані алкогольного сп'яніння, вони поводилися абсолютно недостойно працівників поліції. Знищена площа. Територію перед львівським цирком цьогоріч не зремонтують. Діти падають, не зроблено так само біля цирку. Атракціони в парку культури стали вдвічі доступніші. Ми дуже приємно здивовані, бо ціни дуже приємні. І ми дуже весело провели свій час. Четвертий день підрахунку недільного волевиявлення. І нарешті перші офіційні результати. Сьогодні з обрахунками фінішувала ОВК. Члени комісії опрацювали усі 100% електронних протоколів. В облраду таки проходять 9 партій. В цей момент міська виборча комісія й далі рахує. Єдине, що називають із впевненістю – це сімку політичних сил, які між собою розділять депутатські мандати. Перша у списку – «Самопоміч» – 31,6% виборців. Трохи менше голосів набрав блок Петра Порошенка «Солідарність» – 12,9%. Третім потрапляє у міську раду «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 9,8%. 9,4% набирає громадянська позиція. П'ята позиція та 7,5% у громадського руху «Народний контроль». Також отримають мандати представники УКРОПу. Вони набрали 5,8%. І остання партія, яка потрапляє до міськради – Українська Галицька партія. Її результат – 5,7%. Утім, скільки у кожної із сил буде мандатів і прізвища депутатів, які потраплять до Ради, поки що не називають. Комісія продовжує вже по другому колу перевіряти цифри. Пояснюють, аби не помилитися. Зараз ми отримуємо, провіряємо, то ми ще маємо по закону час. Ми хочемо, думаємо сьогодні обов'язково, зараз ще перевіримо цифри, оголосити про повторні голосування в місті Львові по меру. До того ще чекають останніх протоколів від Галицького району. Вчора тут не впоралися, бо не було світла. Сьогодні ж обіцяють – завершать. Кажуть, затягували час не спеціально, просто вручну перераховували усі голоси. Формула підрахунку процентів чомусь має блуд. І якщо рахувати в реальному вигляді, що виходить по тих процентах, невелика розбіжність, але є. Але враховуючи, що протоколи повинні бути вірні по всіх пунктах, нам прийшлося то все перераховувати вручну. Поки МВК перевіряє та чекає останніх результатів, то обласна виборча комісія вже опрацювала усі 100% електронних протоколів. Єдине, про що поки мовчать, це прізвища майбутніх депутатів облради. Однозначно прізвища ми оприлюднимо і скажемо тоді, коли в нас будуть всі протоколи з мокрими печатками, коли ми визначимо остаточно результати. Офіційної інформації щодо мерських перегонів, прізвища депутатів Львівської міськради та хто займе місця у облраді, обіцяють оприлюднити вже до кінця тижня. Олена Ровенчук, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ». А поки виборча комісія пітніє над підбиттям підсумків виборів, львівські копи набивають синяки. П'ятеро патрульних під Мухою стали учасниками бійки у нічному клубі. Поліцейські махали кулаками у розважальному закладі метро цієї ночі. За попередніми версіями, бійка щинилася між копами та працівниками служби охорони, які приїхали на виклик з тривожної кнопки у закладі. Керівництво львівської поліції заперечує факти серйозного конфлікту та побиття охоронців. За їхніми словами, відбулася лише шарпанина, під час якої ніхто не постраждав. Жодних скарг на патрульних теж не надходило. П'ятеро копів, особи яких встановлено, дійсно були на підпитку, запевняє їхній керівник Юрій Зузу. Сьогодні вони вже написали заяви на звільнення. Це було за участі наших працівників, які були все одно на вихідному, відпочивали, але вони були в стані алкогольного сп'яніння, вони поводилися абсолютно недостойно працівників поліції. Прийнято рішення було запропонувати їм написати заяви про звільнення. Достатньо того, що ці люди не будуть працювати в поліції. Потрійне ДТП біля Львова. На автодорозі за містом не розминулися «Мерседес», вантажівка та «Шкода». Керманич останньої наразі в реанімації. У нього відкрита черепно-мозкова травма та забій головного мозку. Саме він і є винуватцем аварії, повідомляють працівники управління ДАІ у Львівській області. Чоловік перевищив швидкість, не дотримався безпечної дистанції і не зміг оминути автомобіля «Мерседес Спрінтер». Після зіткнення легковиків «Шкода» вилетіла на зустрічну смугу, де зіштовхнулася з вантажівкою ДАФ. Обставини ДТП досі розслідують. Трамвай «Четвірка» може почати знову курсувати своїм маршрутом вже до кінця листопада. В цьому переконує директор Львівського автодору. Сьогодні під час проведення інспекції чиновники виправдовувались перед місцевими мешканцями. Мовляв, на те, що під час ремонту дороги порушили графік, є причини.
На місці інженери пояснюють, затримка сталася через те, що старий колектор не витримав випробувань. Довелося міняти. Гроші, а саме 300 тисяч євро, дав той же Європейський банк. Нову каналізаційну трубу проклали. Щоправда, через незаплановані роботи місцевим мешканцям доводилося довше терпіти незручності. Дуже неприємно, дуже погано. Неможливо ні пройти, ні переїхати, ні з коляскою, ні так. Вже досить довго. Приблизно півроку це точно, якщо не більше. Казали, до осені мають здати об'єкт. Я не вірю, ніхто не вірить. По ділянці Замостинівська, Гайдамацька вже приступили до дорожнього одягу. Я думаю, що на кінець листопада ми відкриємо вулицю Замостинівську, для того, щоб товариші твітка міг їхати по попередньому своєму графіку. Тотальний ремонт у Львові обминув площу, яку туристи бачать однією з перших – на дорозі з вокзалу до центру міста. Грошей на нову трамвайну колію та перекладання бруківки на проспекті Свободи знайшли, а от на відновлення хідника перед львівським цирком – немає. Залишається лише жартувати. Дуже чудово, в кавичках. Ми тільки що з Польщі приїхали. Великий контраст. Дуже, занадто. Тим же, хто тут живе, ще гірше. Що парк поблизу, що площа – абсолютно непридатні для прогулянок з дітьми. У мене мала навіть ранилася на цій гірці, що не дуже хорошо. І так само тут, часто діти падають, не зроблено так само біля цирку. Хотілося, щоб воно краще було виглядало. Те, що площа в такому стані – результат ремонту Городоцької, де Євро-2012, пояснюють представники цирку. Кажуть, раніше тут хоч і стара, з 65-го року, проте була тротуарна плитка. Після ж ремонту сусідньої вулиці, прокладання комунікацій та заїзду вантажівок біля львівського цирку залишилась руїна. Зараз львів'яни із сумом дивляться на роздроблений хідник, зруйновану дощову каналізацію та траншеї. У цирку запевняють, їхніх сил замало, щоб відремонтувати площу. Десь порядка 4 з лишнім мільйонів гривень. Тому це не мала сума і для цирку, при тому, що ми тільки частково зараз, десь на 50-60% фінансуємося з державного бюджету, що це взагалі непідйомна сума. В міській раді про проблему перед львівським цирком чули. Ба більше, підготували проект реконструкції, який обіцяють показати на громадських слуханнях. У планах відновити хідник, атракціони та встановити пам'ятник. Втім, біда, як завжди, в грошах. Спочатку потрібно затвердити бюджет. А тому містянам доведеться ходити бездоріжжям в центрі міста до наступного року. Зараз є готовий проект і формується бюджет на наступний рік, щоб комплексно зробити повністю і ревіталізацію від Озеркевич аж до цирку. Тобто можна очікувати, що до кінця наступного року площа буде готова? Я думаю, що так. А поки що залишаються болото, щебінь та калюжі. І так кожного дня дорогою до школи. Все розмите і все в грязюці, особливо ця частина, вона просто вся залита. Туристи, вони більше дивляться, не знаю, на гарний замок. Пінкний замок. Стільки років, що цирк є, можна було б вже облагодити цю площу. Поки що площа перед львівським цирком залишається в руїнах, а міська влада шукає кишеню з грішми та без дірок, з якої за все заплатять. Юрій Сватко, Анастасія Королюк, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ. Вдвічі більше розваг на канікулах за ті ж гроші. Такий подарунок зробили дітям та дорослим на атракціонах у парку Богдана Хмельницького. Тепер дітлахи раді, бо більше покатаються, а батьки – бо зекономлять гроші. Незважаючи на прохолодну погоду, охочих розважатись вистачає. Черги школярів біля кас утворились через канікули та знижки на квитки. Ще декілька днів до закриття сезону містяни зможуть скористатися програмою лояльності від парку культури. У нас є 3 дітей, і ми дуже задоволені. Тобто ми не розраховували, ми думали, що тут дуже високі ціни. Ми дуже приємно здивовані, бо ціни дуже приємні. І ми дуже весело провели свій час, вихідний. Ми закриваємо сезон роботи атракціонів цього року і вирішили останні такі теплі дні подарувати можливість львів'янам покататись на атракціонах за півціни. Дорослий куток – 10 гривень, дитячий – 5 гривень. Це усі матеріали на сьогодні. Їх ви можете переглянути на нашому сайті. Я ж прощаюся. Побачимося з вами у цей же час у програмі «Очі» завтра.